З веслуванням учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор 22-річна Інна Грищун познайомилася в 4-му класі. Пригадує, прогулювалася з друзями біля річки Плоско і побачила, як нею розсікають каноїсти. Вже наступного дня дівчина разом з братом була в ДЮСШ, де обрала байдарку. Після кількох років тренувань спортсменка залишила веслування, однак через певний час знову повернулася в цей спорт. І нині не жалкує про своє рішення. Набагато цікавіше, коли ти в спорті, ти бачиш світ, ти можеш подивитися на інші країни, як вони живуть, і показати себе, так як ми це робимо на міжнародних стартах. Звичайно, дуже подобається, тому що це та справа, від якої ти отримуєш задоволення, і як тут не крути, і тобі приносить заробітну плату, від якої ти можеш жити і займатися своєю корисною і любимою справою. Уже більше 10 років жоден день винний Грищун не минає без виходу на воду. Та спортсменка не порівнює себе ані з золотою рибкою, ані з русалонькою. Каже, що вона робот. Мовляв, на байдарці все робить механічно. Одним зі своїх найбільших досягнень Інна вважає виступ на Олімпійських іграх, де разом з командою зупинилася за крок до медалі. Дало тільки те, що, як нас кажуть, дерев'яна медаль, після якої хочеться взяти матч-реванш. І після якої хочеться доказати, що так, ми можемо, і наша медаль буде в нас на наступних Олімпійських іграх в Токіо. А в цьому році хочеться виступити якомога краще і забрати золото Європи і світу. Сподіваюся, нам це вдасться. Цього року Інна Грищун вже здобула світове срібло разом з напарницями по байдарці Анастасією Горловою, Марією Кичасовою та Анастасією Тодоровою стала другою на першому етапі Кубку світу в Португалії. Поступившись новозеландському квартету на чолі з дворазовою олімпійською чемпіонкою Лізою Карінгтон. Це такий, знаєте, як просто маленька ступенечка для нас, наша галочка, що ми війдемо в правильну напрямку і все вийде до чемпіонату міра, до серпня, все вийде чудово і ми все ж таки зможемо показати максимум собі. 4 червня хмельницька байдарочниця Інна Грищун виїжджає до київського Обухова, де готуватиметься до відбіркового старту в Дніпрі, за результатами якого оберуть учасників молодіжного чемпіонату Європи, де Інна хоче виграти медаль. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.